Я вже рада представити. До нашого ефіру приєдналась Тетяна Василик, завідувачка пульмонологічним відділенням обласної клінічної лікарні. Тетяна Миколаївна, доброго ранку. Дякую, що знайшли час. Я знаю, що у вас... Здоров'я всім, першу чергу. Так, дякуємо. Навзаєм. Тож, перше запитання, думаю, воно логічне. Що являє собою пневмонія? І чи вона така небезпечна, що навіть їй у світі приділили сьогодні от такий день? Пневмонія, від грецького пневмон, гостре захворювання легень, інфекційне гостре захворювання з враженням легеневої тканини. Хворіють всі соціальні прошарки населення, всі вікові групи. Відмічається це захворювання круглорічно, але найбільш високий рівень захворюваності в осінньо-зимовий період, так званий період епідемії грипу ГРВІ. Захворюваність досить висока, дійсно. Вона складає від 5 до 16 випадків на тисячу населення. На жаль, зберігається, не дивлячись на сучасні досягнення медицини і високий рівень смертності. Угу. Від 2-3% у хворих без факторів ризику і до 10, а навіть до 30% у хворих, які мають тяжкі супутні захворювання. Які, давайте зупинимось. Які знаходяться, докінчу, які знаходяться в реанімаційному відділенні з приміненням штучної вентиляції легень. Супутні захворювання – це хронічні захворювання, у першу чергу це захворювання хронічні легень. Це хронічне обструктивне захворювання легень, бронхіальна астма, бронхоектатична хвороба, муковісцидоз, також захворювання хронічні інших органів, серцево-судинної системи, печінки, нирки, міокардити, а також у тих категоріях, які ведуть нездоровий образ життя, тобто зловживають алкоголем, зловживають тютюнопалінням, мають знижене харчування. У цих хворих, у цих пацієнтів чаще протікає вона досить важко. Так, от ми розібралися у групах ризику, але ось чомусь зазначають, що саме діти найбільше хворіють пневмонією. Чому? Взагалі, в чому причина захворювання? От саме цього. Ну, причина захворювання, в першу чергу, це зниження імунного захисту. Чому ми саме відмічаємо ріст захворюваності в період грипу ГРВІ? Тому що вірусна інфекція, вона значно знижує імунний захист, вона знижує місцевий захист бронхів, легень. І інфекція, яка у нас постійно практично знаходиться в носоротоглотці, так називаємо контамінація мікроорганізмами, бактеріями, пневмококом в першу чергу і іншими, вона вільно спускається нижче по трахеї, по бронхам і попадає в легені, і там розвивається вже у вигляді пневмонії. Хоча бувають і первинні вірусні пневмонії, досить важкі, особливо грипозні пневмонії, які зразу внаслідок вдихання зараженими вірусами пилу, слизу, можуть також визивати дуже тяжкі грипозні пневмонії. Угу. Які симптоми пневмонії? От як, можливо, є якісь передвісники, можливо, якісь симптоми, як на них звертати увагу? Що це за симптоми? Ну, передвісники – це слабкість, як при будь-якому захворюванні, в першу чергу це може бути слабкість. Но іноді класична пневмонія, вона починається в першу чергу з лихоманки. Якщо є висока лихоманка, це може бути першим признаком пневмонії. Це кашель, який може бути сухим, який може бути вологим, це біль в грудях, це в послідуючому може розвиватись задишка, серцебиття, ну і різка слабкість, втомлюваність, всі симптоми, пітливість, які повинні насторожити хворого і заставити звернутися до лікаря своєчасно. Так, при цих симптомах ми вже можемо сміливо, спокійно звертатися до лікаря. Обов'язково. Як довго протікає пневмонія? Протікає пневмонія в залежності від тяжкості протікання пневмонії, тобто ми розрізняємо пневмонію з легким протіканням, так називаємо перша-друга група, яка лікується амбулаторно і без значного враження легеневої тканини в молодому біжвіці, і більш важке протікання, яке потребує госпіталізації або в терапевтичне, або навіть вкрай важкому протіканню –
у реанімаційне відділення. Тому сроки сказати тут неможливо. В залежності від тяжкості протікання, вона має дуже різні сроки. Від тижня до, може, місяців і навіть декількох місяців. До чого призводить пневмонія, якщо не розпочати вчасно її лікувати? Які наслідки може бути? Може протікати дуже важко. До попадання в реанімаційне відділення з гострою дихальною недостатністю, з інтоксикаційним синдромом, з розвитком так званої поліорганної недостатності, коли вражаються всі органи. Але навіть якщо пневмонія не своєчасно почато лікування, не закінчене повністю лікування, вона може дати ускладнення на інші органи, визвати враження нирок, визвати враження серця, міокардит. І може також привести і до розвитку інших хронічних захворювань легень і хронічного бронхіту, і розвитися можуть недоліковані пневмонії бронхоектази, так називаємо бронхоектатична хвороба, або іноді ускладнюється і розпадом легеневої тканини, так називаємими абсидуваннями, абсидуючою пневмонією. А чому так багато летальних випадків цього захворювання? Начебто і ліки вже є, в сучасному світі живемо, і до лікарів звертаємося. Чому все ж таки смерть? Іноді все-таки не своєчасне звертання до лікарів, коли вже є виражений розвиток захворювання, коли є враження великої частини, великої площі легенів, і тоді це захворювання дуже важко лікувати. З іншого боку, це нераціональне використання антибіотиків, так називаємо антибіотикорезистентність, з якою зараз всі фармацевти в світі борються, стараються знайти інші антибіотики, більш ефективні. Тому що бактерії, вони мутують, мутації внаслідок нераціонального використання при простудних захворюваннях, коли не потрібно, і в будь-якому випадку, коли там чуть підвищилась температура, якісь фактори, і хворий сам собі зразу назначає антибіотики, приймає, і безрецептурно відпуск цих ліків, антибактеріальних препаратів в аптеках, це недопустимо. Так, паралельно маємо до вас запитання телеглядачів, от запитують у вас, чи можна захворіти на пневмонію, якщо навколо всі чхають і кашляють. Звичайно, можна захворіти, коли чхають, кашляють, тому що в таких випадках попадає в організм вірус шляхом аерозолю, вдихання аерозолю, який образується при кашлі. І спочатку може бути вірусна інфекція, вірусне захворювання, а потім воно може перейти і в пневмонію, тим механізмом, яким вже я розповідала. Що робити, якщо хтось вдома хворіє на пневмонію? Ну, якщо вдома є хворий на пневмонію, потрібно в першу чергу носити маску, щоб самому не інфікуватися. Необхідно проводити регулярну вологе прибирання в кімнаті, регулярне провітрювання. Хворому необхідно давати велику кількість рідини і самому старатись також приймати велику кількість рідини і виконувати всі призначення лікаря, сімейного лікаря, який дає. А що от протипоказано робити? Тому що я готуюсь до нашого ефіру, натрапила на один форум, кажуть, та ось гірчичник приклав, там розтер, наприклад, спиртом чи що, і все добре, ніякої пневмонії. Прокоментуйте, будь ласка, ці моменти. Пневмонія – це, в першу чергу, інфекційне захворювання. Так. То із збудником є, більш частіше всього, бактерія. І тому антибактеріальна терапія є основою лікування пневмонії. І саме своєчасне призначення, своєчасний початок лікування антибіотиками, він не дає подальшому тяжкому розвитку пневмонії. Гірчичник паралельно можна, він, як би сказати, не нашкодить, але без лікування антибіотиками пневмонія не проходить, вона не вилікується. Чи доречно в даному випадку говорити про профілактику від пневмонії? Профілактика від пневмонії – це здоровий спосіб життя, це заняття фізкультурою, спортом, це уникнення шкідливих таких звичок, як тютюнопаління, зловживання алкоголем. І, звичайно, якщо особливо є якісь супутні захворювання, хронічні захворювання, це перед і під сезоном противогрипозна вакцинація, яка убезпечує від тяжкого протікання грипу, який часто ускладнюється саме важкими пневмоніями.
Тобто, я правильно розумію, для того, щоб не профілактично не захворіти пневмонію, варто зробити вакцину від грипу, правильно? Обов'язково. А конкретних вакцин від пневмонії не існує. Якщо... Ну, є антипневмококова вакцина, так. є вона в світі, але у нас вона практично не застосовується. Є такі препарати, які також стимулюють виробку антитіл проти основних збудників бактеріальних. Це бронхомунал, бронховаксом, які можна приймати і які активують виробку антитіл проти найбільш частих респіраторних збудників, таких як пневмококк, клебсієла і інші збудники. Тобто, ну, можна придбати їх, да, в аптеках людям? Можна придбати, якщо особливо є хронічні захворювання. Звичайно, лікар-терапевт, лікар сімейний, лікар-пульмонолог, якщо часто хворієш на простудні захворювання, є якісь хронічні захворювання легеневі, часті пневмонії, то рекомендуються ці препарати, які стимулюють імунітет, захисні властивості проти пневмонії. І останнє запитання, Тетяна Миколаївна. На сьогоднішній день можемо говорити про епідемію пневмонії? Чи її ще нема, чи вона очікується? Який стан на сьогодні? Ну, епідемії пневмонії такого терміну немає. Є епідемія грипу ОРВІ. При епідемії говориться тоді грип ОРВІ, коли є переходження якогось епідпорогу, тобто кількість захворівших. Поки у нас у Миколаєві це не зареєстровано. От. А вже скільки буде пневмонії, цього ми пересказати не можемо, і такого терміну, як епідемії пневмонії, немає. Є таке, зрозуміло. Да. Щиро дякую. Нагадаю, що в нашому ранковому ефірі була Тетяна Василюк, завідувачка пульмонологічним відділенням обласної клінічної лікарні. Я вам щиро дякую.